Насправді це перемога не політиків, це перемога виключно нас, людей. Тому що один сотник на цій сцені за хвилину зробив більше, ніж Яценюк, Кличко і Тягнибок за всі 3 місяці. Навіть сотня студентів під стелою на Майдані зробила більше, ніж всі депутати разом узяті. І тому ми маємо розуміти, що більшість людей, які прийшли зараз до влади і ділять свої портфелі, насправді може діяти не в наших інтересах. І тому ми не маємо допускати помилки 2004 року. Коли нам кажуть Торшилов, що Майдан має розійтись, ми маємо розуміти, що наша перемога буде тільки тоді, коли ми остаточно доб'ємось покарання всіх винних, звільнення всіх в'язнів, а також повного перезавантаження влади та повних перевиборів до влади. Всі ті люди, які були при владі останні 10 років, мають піти геть, і на їх місце мають прийти нові люди і достойніші люди. І тому ми маємо домогтись того, щоб у нас був трибунал для злочинців, і в нас має бути люстрація для політиків.